Вітаю в нашій студії Олега Осуховського, народного депутата України. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаю вас. Пане Олеже, голосуватимете сьогодні за бюджет? Ми не будемо голосувати за такий бюджет, як ми не голосували, і за інші. За який такий? Бюджет, ну, за який? За бюджет, в якому величезна діра, який антисоціальний, антинародний. Відповідно, ну, чому така спішка зараз, що сьогодні саме повинні прийняти бюджет? Тому що є вимоги того самого Міжнародного валютного фонду, щоб найшвидше... Є вимоги закону, розумієте? З цього давайте закону почнемо. Само собою, ну. Закону само собою. А чому є така спішка там, ну, ще там за 2 місяці чи більше навіть до Нового року? Тому що є великий дефіцит бюджету. Це більше 100 мільярдів гривень. І відповідно Міжнародний валютний фонд дав чіткі завдання саме цього тижня прийняти бюджет, щоб потім якось могли перекриватися кредитами і так далі, і так далі. Зокрема, Міжнародного валютного фонду. Може вже хватить кредити брати, бо рано чи пізно зараз треба віддавати кредити, потім треба буде віддавати нам, нашим дітям, внукам і до кінця життя всім треба буде віддавати кредити. Може треба працювати над економікою, піднімати малий і середній бізнес. Я спілкуюся з виробничниками. Податки величезні, підтримки держави ніякої. Відповідно, треба зробити програми підтримки малого і середнього бізнесу. Це нищить малий і середній бізнес, нищить середній клас. Українці втікають на заробітки мільйонами, а для держави і влади теперішньої це дуже добре, тому що більше 10 мільйонів українців зараз на заробітках, і кожного року приходить так званої допомоги не від Міжнародного валютного фонду, а від заробітчан 10 мільярдів. Дискусія, вона може безкінечна, тому що дуже багато є, що вносити, і дуже багато хороших ініціатив. За яких умов ви готові були, принаймні, проголосувати за бюджет? Розумієте, зараз, тільки зараз, і раніше, коли приймалися бюджет, саме йде величезна політична корупція. Тому що народним депутатам дають так звану соцекономдопомогу. І відповідно вони потім їдуть на округи і перерізають стрічки. Спочатку там заганяють, ну, не всі, ясно, народні депутати, але багато хто з них заганяють свої компанії, відмивають там частину грошей, а потім перерізають стрічки і розказують, як вони зробили. Раніше, пам'ятаєте, народні депутати, навіть от ті всі олігархи там, чи голови колгоспів, які проходили, то вони витягували свої кишені гроші, там вставляли вікна, двері, чи щось допомагали на окрузі, ну і таким чином собі купляли цей округ. А відповідно, тепер йде політична корупція, і, по суті, народні депутати купляють українських виборців за гроші платників податків, тобто за самі гроші українців. Тобто це є неприпустимо, і відповідно зараз і наші міжнародні партнери саме і кажуть, що потрібно міняти і виборче законодавство, і саме винищувати ту політичну корупцію, яка зараз, на жаль, до того часу є. Ви голосувати не будете. Не буде голосувати ОПОБЛОК, теж говорили про це в нашій студії. Хто ж тоді голосуватиме? БПП, Народний фронт, чи вистачить голосів? І що там з радикальною партією, як вони будуть свої голоси? А ви впевнені, що ОПОБЛОК не буде голосувати? ОПОБЛОК, ну, принаймні, як правило, так говорили. Правило підтримує і голосує, і там за судову реформу разом з так званою коаліцією голосували. Ну, нібито розказували, що буде судова реформа, ніяких змін нема, всі ті судді, вся та корупція залишилася. Відповідно, це невідомо. Ясно, що будуть збирати так звану коаліцію. Депутатам, можливо, тих хотілок не буде, які були минулих років, але відповідно будуть так само збирати, давати їм оці соцдопомоги, щоб вони підтримали цей бюджет, який вони будуть пропонувати сьогодні. Ну, давайте не лише про суть бюджету, а й про ті процеси, які відбуваються навколо. Отже, вночі, під ранок або й взагалі із кількамісячним запізненням голосування за державний бюджет на наступний рік стає випробуванням для Верховної Ради. Нетрадиційно рано Верховна Рада затвердила законопроект про державний бюджет на 2018 рік, 7 грудня, близько пів на 12 ночі.
Державний бюджет на 2017 ухвалили 21 грудня близько 5 ранку. Головний фінансовий документ на 2016 рік депутати розглядали 25 грудня і затвердили його о 4 годині ранку. У 2014-му нова українська влада ледве встигла проголосувати до нового року. Депутати затвердили головний фінансовий документ 29 грудня близько 4:30. Було й таке, що не вкладалися і до нового року. У 2010-му державний бюджет ухвалили лише 27 квітня, а у 2014-му – 16 січня. Як буде загалом тривати бюджетний процес, на ваш погляд, сьогодні? Ви будете брати участь в якихось дискусіях? Ви вже ж для себе вирішили, що не будете голосувати. Який сенс сьогодні взагалі тоді вам і вашим колегам зі «Свободи» бути присутнім в залі парламенту? Ну, ми так само маємо засвідчити позицію, що ми проти цього бюджету. Бо знаєте, бо багато політичних сил, які себе називають опозиційними, а потім в потрібний час натискають кнопку «за», то це є зовсім не опозиційні сили, і відповідно такі сили є провладні, і вони несуть відповідальність разом з урядом, разом з владою за соціально-економічний стан нашої держави. Відповідно, ясно, що ми наполягаємо, ну перше, що ми наполягаємо, щоб було в бюджеті, це 5% ВВП для українського війська, тому що йде війна і потрібно захищати зараз наші кордони. Тобто не загалом на весь сектор безпеки, а лише на військо. Так. Це раз. По-друге, я вже наголошував, це підтримка малого і середнього бізнесу. Це програми. Так. Хто сьогодні наповнює бюджет? Саме бізнес. По-третє, ми пропонуємо своїми законопроектами зруйнувати олігархічну систему, монополію олігархічну в нашій державі. І тоді таким чином наповнити бюджет. Так само не позики брати величезні Міжнародного валютного фонду, а ми пропонуємо законопроектом повернути вкрадені гроші з офшорів і таким чином наповнити український бюджет. Ну і відповідно зниження тарифів. Ну от набагато і рад, і зокрема свободівці ініціювали в місцевих, обласних, міських радах, щоб президент наклав мораторій на рішення уряду. Дивіться, давайте зараз щодо тарифів. Як будуть голосувати сьогодні народні депутати? Як гадаєте, за законопроект про бюджет проголосують сьогодні, чи все-таки це відкладеться до нового року? Бо навіть член бюджетного комітету Дмитро Білоцерковець, який був перед вами, не певний, що народні депутати, що буде 226 за цей бюджет. Ну, це буде залежати від того, хто який кусок в тому бюджеті вирве. Яка там фракція, бо я ще раз кажу, багато хто себе називає опозиційним, але знову ж таки тут мають дивитися українські виборці потім. Як хто голосує за бюджет, не тільки за бюджет, взагалі як хто голосує, як хто себе поводить в парламенті, як хто ходить на роботу і виконує свої депутатські повноваження. І відповідно, якщо, наприклад, там фракція там Ляшка, чи Батьківщина, чи Самопоміч, чи групи Воля народу, якщо вони ясно будуть мати якісь свої преференції і свої програми, так звані, де вони потім можуть якісь гроші відмивати через свої там бізнес-структури, відповідно, тоді буде проголосований бюджет. Якщо ні, ну самої коаліції, ви самі розумієте і знаєте, бюджет не може бути проголосований, тому що в них 226 голосів немає. Взагалі коаліції як такої немає в українському парламенті. Дивіться, пане Олеже, на останнє питання: що гірше, проголосувати за такий бюджет чи не проголосувати взагалі і потім відтягнути це ось, ну, за таким принципом, як ми вже читали довідку? Ви знаєте, завжди влада доводить Україну, знаєте, на виборах так само. Що гірше? Є два зла, але будемо голосувати за менше зло. Що менше відповідно, зло в цьому випадку? Тут не можна казати, це то погано і це погано. Ну, погано, що є такий уряд, який доводить українців до бідності. Реалії такі, але знову ж таки, це залежить від українців, від українських виборців, як коли вони йдуть на вибори, так, як вони голосують це і не обирати. Це буде наступного року. Що робити? Краще ухвалити в такому вигляді, як є, чи не ухвалювати взагалі? І жити, можливо, за бюджетом поточного року. Слухайте, а влади немає виходу. Вони змушені ухвалювати.
виправдовувати такий бюджет, як є, з дірою, тому що, по-перше, я ще раз наголошую, заставляють міжнародні фінансові організації, тому що вони, якщо зараз поставили чіткі завдання і ультиматум, так? От нам міжнародні фінансові організації ставлять завдання і ультиматум. А чому ставлять? Тому що в державі корупція, на митниці корупція, всюди корупція, так. І відповідно таким чином не наповнюється бюджет. Ну, знаєте, деякі... І щоб сьогодні був проголосований бюджет. Я думаю, що все ж таки сьогодні уряд піде на все і буде домовленість з тими самими фракціями, вже, групами, щоб вже бюджет був оцінки. Прийнятий. Не такі вже погані оцінки того, що відбувається в Україні від Європейського Союзу. Зараз почуємо, що, власне, каже Хюг Мінгареллі, представник Європейського Союзу в Україні. Отже, наша країна за останні 4 роки досягла значного прогресу. Про це заявив глава представництва ЄС в Україні Хюг Мінгареллі під час зустрічі Європейської бізнес-асоціації. Також він додав, що макрофінансову стабільність, сильні інституції та залучення інвестицій можуть допомогти Україні отримати угоду про асоціацію. Ми маємо визнати, що за останні 4 роки в цій країні було досягнуто значного прогресу, і це завдяки нинішньому політичному керівництву. Я не буду повторювати всі ці сфери, де було досягнуто значного прогресу. Від державних закупівель до макрофінансової стабільності, від системи охорони здоров'я до пенсійної системи, від освіти до енергетичного сектора. Але всі ми знаємо, що багато чого зроблено, і що завдяки цьому прогресу відбувається значне покращення умов життя українського народу. Варто чи не варто сумніватися в об'єктивності оцінки Хюга Мінгареллі? Адже є такі позитивні зрушення, ну не можна ж говорити, що все пропало, все погано. Ну, знаєте, якщо би були позитивні зрушення, то українці тут би працювали в Україні, не виїжджали на заробітки за кордон, тому що за останні 4 роки, ну, я думаю, більше 2 мільйонів українців виїхали за кордон і працюють на сьогоднішній день, на жаль, на інші країни. І, відповідно, ну, прогресу немає. Дивіться, навіть от ми, так, я був автором закону про Національне антикорупційне бюро, там антикорупційну прокуратуру, НАЗК, бо я працюю в антикорупційному комітеті. Чому ми разом з нашими міжнародними партнерами створювали ті антикорупційні органи? Щоб зламати корумповану, гнилу, ще навіть радянську ту систему, так, і владу. І зараз величезні спротив є і просто не дають працювати антикорупційним органам. Система не дає працювати, розвивати, садити, відповідно, всіх тих корупціонерів. Відповідно, ну де є прогрес? Ну в медицині немає прогресу. Нібито реформи якісь робляться. Ну зараз ще піде оптимізація, позакривають лікарні, буде одна лікарня на 4 райони. Ну це взагалі буде катастрофа. Ну і де ще, де ви ще бачите прогрес? Прогрес в тарифах чи, може, зниження цін на комунальні послуги? Немає. Навпаки, є підвищення цін на газ, на електроенергію. Просто скажіть мені, є прогрес в пенсії, можливо, що зараз до кінця року ніби там розказують 1630 гривень буде мінімальна пенсія. Ну, будь ласка, якщо пан Мінгареллі може прожити за 1630 гривень, чи навіть за там 4300, так, де там буде мінімальна заробітня платня. Так. Відповідно, ну, тобто, неможливо. Українці дуже легко критикувати. Дуже легко критикувати. Але, тим не менше, давайте з реалії виходити. Наступного року необхідно віддати 427 мільярдів гривень зовнішніх боргів. Ну, так склалося, що вони були накопичені. І не лише за часів нинішньої влади, а ще й за попередників. Так? Тепер треба віддати близько там 35-40% всього бюджету віддати нашим кредиторам. Де ці гроші взяти? От ви кажете, не треба позичати, не треба бюджет поганий, треба підвищувати соціальні гарантії. Все це правильно. Але нам треба віддавати борги, щоб не стати державою банкрутом. Де їх брати ці гроші для того, щоб віддати? А віддавати треба. Ну я вам ще раз наголошую, де їх брати. По-перше, треба нищити олігархічну систему. Так? Ми пропонуємо, що олігархічні монополії.
повернення вкрадених грошей з офшорів, підтримка малого середнього бізнесу, підтримка малих фермерських селянських господарств, розвивати економіку, знищити корупцію, не красти треба перше, знищити корупцію в державних підприємствах. Можливо, деякі державні підприємства, які є нерентабельні або які працюють на олігархів і на владу, на чиновників, треба продати і з програмою віддати, можливо, за 1 гривню, щоб розвивати український бізнес. Відповідно, треба припинити корупцію на митниці. І імпорт товарів, зокрема, на території України. Відповідно, це система та працює, просто треба хотіти. А це, знаєте, вже наближається кінець, по суті, зараз президентські вибори, потім невідомо, як буде парламентські вибори. І зараз кожен чиновник, кожен міністр хоче вірвати, так, розумієте, вкрасти в української держави. Треба припинити корупцію, а корупціонери, відповідно, мають сидіти і відповідати за свої злочини. Давайте Тоді відповідно. От я вам питання, де взяти гроші. Гроші є, де взяти. У нас в Україні нафта, так, газ, заводи, пароходи, а ми не знаємо до того часу, де взяти гроші. Це питання майбутнього. Краси просто менше треба. І тоді будуть гроші, і тоді буде бюджет нормальний. Є у нас ще одна тема для обговорення, бо залишається дві.